Мар'яна Безугла вкотре відзначилася. Окрім запитання про смерть народних депутатів, Безугла поцікавилася, чи бажають її підписники відправити всіх депутатів на фронт. Опитування у мережі сприйняли досить неоднозначно. В парламенті потрібно залишити по одному представнику від кожної області. І досить. Всіх решта на фронт. Втім, підтримали Безуглу не всі. Було чимало й тих, хто цікавився психічним здоров'ям депутатки. Я бажаю вам лікуватися. Взагалі, перед тим, як отримати мандат нардепа, необхідно пройти психіатричне обстеження. Відреагував на опитування Безуглої депутат від «Слуги народу» Жан Беленюк. Проаналізували ми з Ольгою Руденко результати опитування від Мар'яни Безуглої і зрозуміли, що дуже вчасно відлетіли до Анголи на міжпарламентський союз. І не факт, що повернемося назад. Сама ж Безугла згодом оприлюднила допис, у якому пояснила, що це опитування – це соціальний експеримент. Я просто поставила запитання, і ваша воля була відповідати, коментувати так, як ви вважаєте за потрібне. Бути почутим і почути інших – соціальний експеримент політичної культури суспільства у війні. А ви як вважаєте? І з якою метою Мар'яна Безугла створила це опитування? І чи свідомо вона спровокувала скандал? Напишіть свою думку у коментарях.